Вітаю, друзі! Деякі історики вважають, що англіканська, тобто незалежна від Риму церква, почала формуватися ще наприкінці 14 століття. Все почалося із спеціального закону, який був прийнятий в Англії 1392 року. Відповідно цього закону представникам вищої політичної та релігійної влади заборонялося підкорюватися центрам, які географічно знаходилися за межами англійського королівства. Хоча у світі всі дуже добре знають, що англіканська церква реально, фактично повстала значно пізніше. На початку 16 століття її створення було дуже гріховним і сороміцьким, я би так сказав. Виникнення англіканської церкви тісно пов'язують із тодішнім королем Англії Генріхом VIII. Король Англії Генріх VIII дуже любив міняти дружин. Кажуть, у нього було їх 6. Такий був порок нехристиянський у короля Англії Генріха VIII. Більше того, кажуть, що він 2 з 6 дружин стратив, вбив. І, звичайно, це не могло не покоїти папу Римського. І Рим стояв на заваді. Він намагався перешкодити реалізації оцих людських пороків короля Англії Генріха VIII. Тобто Рим не завжди виконував якусь негативну функцію. І відокремлення або прагнення до самостійності християнської церкви в Англії, воно нічого не мало з чимось добрим, гарним, світлим і святим. Це треба взагалі розуміти. І ви зрозуміли, що сьогоднішнє підведення буде до заяви, нещодавньої заяви папи Римського Франциска, яку він зробив в інтерв'ю швейцарському якомусь телеканалу. Це інтерв'ю записано, його мають оприлюднити тільки якось 20 березня, але якийсь фрагмент вже потрапив в публічний простір, в інформаційний простір. І, безперечно, цікава реакція всіх абсолютно, але найбільше мене цікавить реакція блаженнішого Святослава Шевчука. Ну, як на мене, я не випадково зробив оці паралелі між Генріхом VIII. Якби щось подібне папа Римський зробив і заявив в якомусь 15-16 столітті, то це б стало парадом просто суверенітетів. Всі б церкви повідокремлювались і повід'єднувалися. Так? І, в принципі, те, що зробив папа Римський сьогодні, тобто Франциск, мало би стати підставою для автономії, для виходу, виокремлення греко-католицької церкви. Вона би мала стати українською католицькою церквою, більше того, забрати до себе всіх католиків. Ну, сама стати католицькою, забрати ще й римокатоликів і так далі. Це щонайменше. А загалом, після такої заяви, якби блаженніший Святослав Шевчук насправді займався духовними практиками, то він взагалі би оголосив, що центром християнства, західного християнства, є Львів, або Івано-Франківськ, або Тернопіль, там, де знаходяться греко-католики. Християнство настільки виродилося, і Франциск, папа Римський сьогоднішній, є настільки слабким, що влада лежить просто, релігійна влада лежить. Її можна забирати і все переносити, всю кафедру з Ватикану просто у Львів і оголосити, що центром християнства, західного християнства і католицизму є Львів. Все, крапка. Папа Римський Франциск нікчема. І все це давно виродилося, і там треба якийсь зробити музей. А духовне, реальне життя, воно якби, тепер буде в Україні. Так от, тепер до заяви. Заяви Папи Римського. Він сказав, що Україна має набратися мужності і підняти білий прапор, і найголовніше, вона повинна здолати в собі сором. Ми повинні здолати в собі сором. Якщо нам соромно, сором потрібно відкинути. Я вважав, що після такої заяви мала би розгорнутися дуже серйозна філософська, християнсько-філософська дискусія про роль сорому в етиці людини. І в етиці взагалі християнській, в етиці людства і так далі. Тому що сором – це базова річ. І якщо нам соромно, то це добре.
І ми повинні все так робити, щоб нам не було соромно, а не долати сором. Це, ну гіршого я ще не чув. Це говорить не хто-небудь. Це говорить не Борель і не Шольц, який труситься і тремтить, а це говорить Папа Римський. Да? Ну, ясно, що ще такого не було, щоб католицький світ втручався в війну між православними країнами і виходив, стояв на боці Москви, ну, фактично ворогуючого центру, альтернативного центру. Це небачена річ. Отже, щоб закрити це питання з заявою там, Папи Римського, це важливий момент. Якби у нас насправді було духовне життя, і блаженніший Святослав був християнином, і греко-католики були реальними християнами, вони б неодмінно скористалися нагодою і перехопили ініціативу, і владу повністю з Ватикану забрали у Львів. Зверніть увагу, як глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав Шевчук, відповідає Папі Римському Франциску на його заклики підняти Україні білий прапор, долаючи при цьому сором. Зверніть увагу на глибину думки, так би мовити, і силу аргументів. Ось пряма мова від Святослава Шевчука. Приїдьте в Україну і подивіться. Хто з вас не вірить у перемогу України, йдіть до сповіді. Бо це означає, що ми мало довіряємо присутньому в тілі українського народу живому Богові. От перше запитання. До кого звертається Святослав Шевчук? Він веде дискусію із Франциском, із Папою Римським. Він зробив заяву. І от перше речення. Приїдьте в Україну і подивіться. Так ніби до Папи Римського. І тут же зразу дає відповідь, до кого він звертається. Хто з вас не вірить у перемогу України, йдіть до сповіді. Ну, таке враження, що це до європейців, до італійців, іспанців чи німців. І далі він дає пояснення. Бо це означає, що ми це хто? Це українці чи хто? Мало довіряємо присутньому в тілі українського народу живому Богові. Тобто незрозуміло адресат, до кого йде звернення, а аргументи. От ви зверніть увагу на аргументи. Йдіть до сповіді. Бо це означає, що мало довіряємо присутньому в тілі українського народу живому Богові. З ким він взагалі розмовляє? Це якісь темні люди 18 століття, чи що це за рівень аргументації? Хто може зрозуміти, що тут сказано? Глава Української греко-католицької церкви подякував присутнім за солідарність з Україною і сказав ще наступне, теж пряма мова. Народ, який вірить у Воскресіння і вміє бути разом, молиться разом, є незламним. Що це взагалі за от глибина думки? Як це відноситься, належить до пропозиції підняти білий прапор і здолати у собі сором? Народ, який вірить у Воскресіння і вміє бути разом, молиться разом, є незламний. До чого тут Воскресіння? До незламності. До чого тут молитва от спільна до незламності? Що це взагалі таке? Ну, людина, я розумію, що він спілкується з Папою Римським. Але Папа Римський говорить прості речі, дуже світські. Перемовини є мужністю. Треба проявити мужність. Можливо, там мудрість він має на увазі. Необхідно підняти білий прапор. Необхідно уникнути жертв. Необхідно здолати сором. Все чітко, ясно і зрозуміло. От давайте ми собі уявимо, що раптом слово надали Святославу Шевчуку. Прямо там у Ватикані. От він виходить і отаке говорить. Хто може зрозуміти, до чого це все і що це все означає? Щоб ми розуміли взагалі про рівень аргументів з боку нашого духовенства. У них зараз в руках ініціатива. Вам запропонували прості і зрозумілі речі. Парируйте їх, наведіть аргументи, якими можна це все перебити і крити. Це все
не перебуває. Тут нічого не можна зрозуміти, що він сказав. Ще раз проводжу паралелі з Генріхом VIII. Він керувався зовсім іншими справами, ініціативами і перебрав владу в Англію. І тепер англіканська церква самостійна, причим вона демонструє, як на мене, більше, незважаючи на всю порочність її заснування, вона є більш здоровою і адекватною і наближена до етики. Отак парадоксально вийшло в цій ситуації. Я думаю, тому і розбіжності між датами заснування англіканської церкви. Одні вважають, що на початку 14-го, наприкінці 14 століття, а хтось каже на початку 16-го, для того, щоб приховати оцю сороміцьку і гріховне начало створення цієї церкви. Краще вважати, що вона в кінці 14 століття. Ну і закінчити я хочу іншим блоком. Це, безперечно, в рамках оцих всіх миротворчих ініціатив. Туреччину я чіпати не буду. А от Китай і його представників Лі Хуея і Ван Ї, що мене взагалі, ну, дивує і дратує. Наші, я не знаю, у нас насправді є фахівці зі Сходу, з Китаю. Ну, буквально в одному абзаці чи там в кількох абзацах взаємопротилежні речі, які не стикуються між собою. Перша теза. Росія давно стала васалом Китаю. Китай управляє Росією, керує, знущається, що хоче над нею робить і так далі. Це перша теза. От навіть про це говорить Байден, американці. Росія васал Китаю. І тут же говорять, що китайські представники Лі Хуей, Ван Ї їздять по світу і виконують доручення Росії. Повторюють її наративи і на побігушках, як собачки, значить, у Путіна. Ви визначіться, будь ласка, ну, хто кому васал? Путін Сі чи Сі Путіну? Тобто, ну, щось незрозуміло. І, звичайно, наступне протиріччя, яке з цього витікає, Росія повністю підконтрольна Китаю. Ну, якщо Росія повністю підконтрольна Китаю, а Китай хоче миру і зняття санкцій, і торгувати, і щось там, що він хоче, то чому він не скаже Путіну, щоб він все це... Або переміг швидко Україну, або вивів війська, і війна закінчиться. Ну, слухати це все від наших оцих знавців Китаю і Сходу, ну, просто неможливо. Неясно, хто кому васал. І це все з такою впевненістю повторюється. Висновок по Китаю. Да, Росія ніяким не є васалом. І Росія – це дуже серйозний суб'єкт міжнародної політики. І насправді вона допомагає і швидше є милицею. Китай є милицею у Росії. Це важливо розуміти. Росія керує так, як вона вважає за потрібне, і поводить себе дуже суб'єктно. Стверджувати про те, що Росія там підпорядкована, впала під ноги Китаю і так далі, все це є абсолютно дурниці. Це все одно, що зробити такі висновки після візиту корейського цього лідера рік тому, що Росія є васалом у Північної Кореї. Ну, в принципі, на цьому я хочу закінчити цей невеличкий огляд. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу, вкотре підкреслюю, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.